Компактна похідна міні-піч складається з двох елементів – камери згоряння і піддуву. Деревина згорає дотла, тепло направляється вгору. За таких умов навіть в окопі на передовій скип'ятити чашку кави або чаю досить просто, каже волонтер Юрій Мілованов. Це у нас така маленька мініатюрна піч, називається піч для тріски. Можна спалювати маленькі щепочки, трісочки, шишки, мабуть. Там. Все, що в польових умовах знаходиться, це можна доскладати. Сухий спирт можна туди покласти, він теж буде дуже добре. Вона не горіче. Цей варіант у нас з алюмінію. Ми зараз будемо робити з нержавіючої сталі. Бо алюміній трішки не тої теплоємності, може на, при високих температурах поплавитись. Але зараз от використовували легесенькі, от такі карманчик якийсь там покласти. На виготовлення однієї такої пічки потрібно 3 кілограми нержавіючої сталі, плазморіз, волгарка та зварювальний апарат. Такі знаряддя праці допомагають майстру виготовити пічку за день. Які технології? Порізка і зварка. Тобто у нас є плазморіз, яким ми можемо порізати балони, просто болгарка, якою знову ж таки це все ріжеться, ну і зварювальні апарати, і все. Ще для збільшення швидкості роботи певні деталі ми замовляємо на ЧПУ. Тобто там просимо, наприклад, ось тут от пічка без верха. От на неї можна зробити поверхню. Ми просто замовляємо на ЧПУ кружочки. Ми там, наприклад, замовили 20 штук, вони в нас є в запасі. Далі, для пічок, які ставляться в бліндажі, ми замовляємо труби у жестянщика. Тобто ми беремо метал на профіль, ну, там різні підприємства, які виготовляють профільний метал. І ми просто беремо листовий метал у них, і жестянщик нам робить труб. Уже готові пічки передають військовослужбовцям у зони активних бойових дій. Так, да, це через волонтерів. Вони дають, іноді дають замовлення, а іноді ми наперед робимо. Хлопці приїжджають, бачать, які вироби, ми розповідаємо, як вони працюють, і вони їх забирають, потім отримуємо фідбек. От, подобається, то робимо і далі. І спочатку повномасштабного вторгнення волонтери з Житомира виготовили та передали понад 200 пічок військовослужбовцям, які боронять державні кордони України. Наразі, каже координатор волонтерської майстерні Сергій Защепас, працюють над новими розробками. Тетяна Іскоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.